Полудень в Україні. Ви дивитеся «Інтер». Пропонуємо вашій увазі огляд головних подій першої половини дня. У студії Олексій Фадієв. Вітаю. Останні новини з зони АТО. Двох українських бійців поранили сьогодні під час обстрілу Гнутового та Авдіївки. Як повідомили у штабі АТО, близько першої ночі бойовики відкрили вогонь із великокаліберних кулеметів і гранатометів. Упродовж минулої доби російські найманці обстрілювали українських військовиків 17 разів. Однією з гарячих точок у зоні АТО залишається селище Зайцеве, що під окупованою Горлівкою. Репортаж звідти від Ірини Баглей. Все время бои, все время. У нас нету ни одного дня, чтобы не было тихо. Так зустрічають ранок у селі Зайцевому, що під окупованою Горлівкою. Село, де попри перемир'я хлібне та шкільне, миру не було жодного дня. У погребі він сиділа, вилізла тільки оттуда. Тому що ні одного вікна, нічого. От тільки горіли, і давно опять стріляють. Воронки від запалювальних мін бойовиків наші солдати знаходять на околиці села, там, де суха трава у полі легко займається від їхніх розривів. 120-ки на парашуті. Серебрянка була, ну, типу, палити. Вони перероблявують і туди от закидують всякі смісі, пінопласт і тому подобне. Ну, знайшли серебрянка, тут даже видно було, от, не догоріло. Ну, повипалювати, вижигати. А ближче до подвір'їв ось такі рештки від снарядів ворожих БМП. Цей не долетів до будинку лічені метри. Гранкове. Свіже. СПГ-9 або БМП-1. Мішки двохтажної здання школи. Там вікно є внутрі. Ну, там і коректировщики іноді засідають. Боєць показує будівлю Зайцівської школи, яка на захопленій бойовиками частині села. Тепер це ворожа вогнева позиція, як і місцева лікарня. З цих напрямків російські найманці регулярно прострілюють українські позиції. На стрільбу відповідали. У нас працювала ДШК, ПКМ працювала, автомати. СПГ. Тут настільки все простріляно ворогами, що українські піхотинці вже поділили свої окопи на зони за рівнем небезпеки. Навіть зариваючись, глибоко в землю лишаються під ворожим прицілом. Коли працює 12,7 розривними або запалювальними пулями. Рикошети від дерев, від залізобетонних стовбів, рикошетом іде, можна схватити, звичайно, шальну пулю. Прицільна стрільба, денний вогонь бойовиків – це все ознаки, що по той бік лінії фронту відбулась ротація. І це підтверджують нашим військовим місцеві мешканці, які перетинають лінію зіткнення. Там континент помінявся, тому що якщо раніше там стояли місні, там донецькі, могли там за 100-200 гривень там раніше в чергу пропустити, все. Зараз стоять нашивки «Росія», «Шеврони», всі однакові, тобто, і там, ну, стало жорстко, і різко змінилася сама тактика ведення бою, тобто, і прицільний вогонь. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Руслан Рев'юк. Новини, телеканал «Інтер» із Донецької області. І далі до решти новин. Грандіозні плани на сьогодні мають народні обранці. Грандіозні, але не нові. Вони лишилися із попереднього сесійного тижня. Зокрема, парламентарії мають проголосувати поправки до судового законодавства і нарешті перейти до пенсійної реформи. Принаймні, ці питання стоять у порядку денному на 3 жовтня. Чи налаштовані депутати на плідну роботу? Про це зараз спитаємо Ганну Каменєву. Вона сьогодні чергує у парламенті. Вітаю, Ганну, вам слово. Вітаю, Олексію. Витративши півтора пленарні тижні на розгляд поправок до так званої судової реформи, депутати сьогодні нарешті вийшли на фінішну пряму. З понад 4,5 тисяч пропозицій залишилися пройти менше сотні. Депутати сьогодні розгляд поправок, до речі, йде набагато швидшими темпами, ніж у попередні дні. Тому є всі шанси, що прогнози спікера про остаточне голосування за законопроект у другому читанні сьогодні все ж таки збудуться. Деякі парламентарі ще більш оптимістичні і кажуть, що голосування може відбутися ще навіть до обіду. Та от виникає інша проблема. Чи вистачить голосів для остаточного ухвалення документу у другому читанні? Адже попри те, що зранку в Раді зареєструвалося 336 парламентарів, в залі насправді їх набагато менше. Можливо, вже ближче до голосування вони повернуться. Ну, але в будь-якому разі сьогодні є всі шанси,
що пенсійна реформа все ж з'явиться у сесійній залі. З понад 2000 поправок до цього документу залишилось у депутатів на даний момент 5000, тому є всі шанси, що сьогодні пенсійна реформа, яка мала стартувати ще 3 дні тому, буде ухвалена в найближчі дні. Студія. Ганно, дякую вам за докладну розповідь. Це Ганна Камінєва, наша кореспондент. Вона сьогодні чергує у Верховній Раді. Вона на роботі, а 114 депутатів ще немає. Ну, а головною глобальною новиною, яка затьмарила всі інші, лишається трагедія в Лас-Вегасі. За останніми даними, 59 людей загинули, 527 були поранені у найбільшому масовому розстрілі в американській історії. У США оголосили 5-денну жалобу. Мотиви вбивці досі з'ясовують. У готельному номері, з вікна якого той відкрив вогонь по людях, знайшли 23 одиниці зброї. Ще 19, а також вибухівку, виявили в оселі стрільця. Усі відомі наразі деталі трагедії зібрала для вас наша міжнародна редакція. Вогонь по відвідувачах музичного фестивалю стрілець відкрив із вікна на 32-му поверсі готелю «Мандалай Бей». Люди у паніці бігли світ за очі, не розуміючи, звідки летять кулі. Спершу ми навіть подумали, що це феєрверк, але люди довкола почали падати на землю, кричати «тікаємо звідси». Потім знову пролунали постріли, і люди зрозуміли – стріляють звідти. І тут уже зчинилася справжня паніка. Було дуже страшно, я підняв свою дружину, і тут підбігли 2 хлопці з закривавленою дівчиною на руках. У неї, видно, стріляли. Уже за чверть години спецпризначенці дісталися номера, у якому був кілер. Виламали двері, злочинця знайшли мертвим, він наклав на себе руки. Його особу встановили одразу, чоловік зареєструвався в готелі під власним ім'ям. Його звуть Стівен Падок, 1953 року народження. Щодо його історії, ми ще не повністю вивчили це питання. Однак у його кімнаті знайдено багато зброї. Кілер із місцевих мешкав у будинку для літніх людей. У базі даних за все його життя не знайшли нічого кримінального, окрім декількох штрафів за неправильне паркування. Видання «Індепендент» з'ясувало, батько Паддока був небезпечним злочинцем, якого 7 років розшукувало ФБР за пограбування банків. Цілковитою несподіванкою для правоохоронців стала заява Ісламської держави. Мовляв, беруть відповідальність на себе, а той, хто стріляв, кілька місяців тому прийняв іслам. Утім, слідчі версію міжнародного тероризму спростували. Що саме керувало нападником, вони не знають. Я розумію, ви дуже хочете дізнатися, яким був мотив та що коїлось у нападника в голові, чи навіть що він робив 2 тижні тому. Я обіцяю вам, шериф надасть таку інформацію, щойно ми її підтвердимо. Ми не хочемо оприлюднювати неточні дані. Стрілянина у Лас-Вегасі – це наймасштабніший злочин із використанням вогнепальної зброї за всю історію США. Він укотре спонукає різні політичні сили до дискусій щодо вільного продажу зброї. Віталія Кушмрук, Дмитро Анопченко, новини телеканал «Інтер». Ейфелева вежа загасила вогні на знак жалоби за жертвами стрілянини в Лас-Вегасі та нападу в Марселі. Напередодні на марсельському вокзалі невідомий з ножем, вигукуючи «Аллаху Акбар», атакував перехожих. Загинули 2 жінки. Відповідальність взяло на себе угруповання «Ісламська держава». Продовжуємо випуски. Далі знову до українських подій. У Львові цієї ночі горіло відділення Збербанку Росії. Приміщення розташоване на 1-му поверсі офісного центру на проспекті В'ячеслава Чорновола. Згоріла оргтехніка, перекриття на площі 25 квадратних метрів. Пожежа тривала недовго, їй вдалося загасити силами 4 рятувальних бригад. Ну а що стало причиною займання, встановлюють правоохоронці. Пожежа та вибуху на складах боєприпасів у Калинівці остаточно припинилися, відрапортували у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Фахівці утилізують вибухонебезпечні предмети. У 10-кілометровій зоні місцеві мешканці повернулися до своїх осель і ремонтують пошкоджені будинки. Нагадаю, пожежа сталася 26 вересня. Постраждали 2 цивільні особи. Слідчі розглядають 4 версії причини детонації снарядів, серед яких і диверсія. Арсенал зброї знайшли в одній із столичних квартир. Граната, гвинтівка, 7 пістолетів, набої і кулеметна стрічка. Усе це зберігав удома 48-річний киянин. Каже, що зброю купив, але де і навіщо, розповідати відмовився. Чоловікові, який раніше вже мав проблеми з законом, світить тепер до 7 років в'язниці.
І, здається, термін «квартирник» у сучасній Україні набуває дещо іншого сенсу. Ще один квартирний склад зброї знайшли у Запоріжжі. У селі у 37-річного чоловіка були гранатомети, автомати, тротил, патрони і сигнальні ракети. Тримав їх на продаж, торгував на території області. Зараз правоохоронці встановлюють канали постачання товару. Окрім торгівця зброєю, в Запоріжжі затримали ще й фальшивомонетників. Троє чоловіків облаштували справжню типографію. Під час обшуку один із них намагався втопити підробні гроші у ванні. Поліція таки вилучила 100 фальшивих купюр по 200 і 500 гривень, 20 заготівок, 80 аркушів із надрукованими банкнотами і комп'ютерне обладнання. Тепер злочинцям загрожує до 7 років позбавлення волі. Міст будують, хати тріщать. На Київщині мешканці села Зеленькі нарешті дочекалися ремонту аварійного шляхопроводу, але тепер вони змушені перекривати в'їзд до власного села. Чому, з'ясовували наші кореспонденти. Ця ґрунтовка уже місяць частина автошляху Київ-Дніпро. Відколи один з мостів закрили на ремонт, трафік з траси державного значення перемістився на вулиці села Зеленьке. Об'їзд організували трасами районного значення, розставили відповідні дорожні знаки. А це гак майже в 40 кілометрів. Тому більшість машин разом із фурами та рейсовими автобусами обирають сільські вулиці. Ось кадри зняті напередодні. Усе подвір'я Катерини Сергіївни вкрите шаром пилюки. Курява стоїть як туман. Так живе півсела. Я кожен день убираю по три рази. Ми задихаємося. Сивий весь город білий. Хіба ж в таких умовах можна жити? Через щільний потік машин батьки бояться випускати на вулицю дітей, а ті, що живуть у бабіч дороги, непокоїться за власне житло. Ну, появилась тріщина, відчувається сина вібрація. Дружина ніч не спить, тому що це десь години до 12-ї, пів 12-ї важкі машини. І починають десь 3-4 зранку. Каменем спотикання став ось цей шляхопровід. На його капітальний ремонт на початку осені виділили понад 10 мільйонів гривень. Селяни нарікають, у сусідніх селах на час ремонту поруч із розібраною конструкцією насипали тимчасовий міст. У Зеленьках вирішили зробити інакше. По проекту взагалі ніякого об'їзду тут не передбачено. Це доповнительні витрати йдуть. Тому тут не передбачено це. Знаєш, все треба економити. Про дорожній колапс уже знають і поліція, і чиновники району. Однак вдіяти, кажуть, нічого не можуть. Водії їдуть разово з усієї України. Тому якщо одного покарали, інший ззаді їде, не знає цього. Це дорога державна. Тобто район впливу на проєктування цих всіх і фінансування, на підготовку там кошторису проєкт документації. Ми ніякого відношення до цього не маємо. В облавтодорі, який і замовив ремонт мосту, проблеми не бачать. Обіцяють відкрити шляхопровід 15 листопада. Втім, лагодити розбиті сільські дороги наміру не мають. Мовляв, цим має опікуватися місцева влада. Тим часом обурені люди уже почали облаштовувати на в'їзді блокпости, аби завадити вантажівкам далі нищити село. Наталія Савченко, Богдан Саврудський, новини телеканал Інтер. Старі тролейбуси задорого закупила Харківська мерія. За кожен виклали по 2 мільйони гривень. Для порівняння нові коштують 5. Ніхто, можливо, і не звернув би увагу на ціну, якби не одне «але». Точно такі тролейбуси іншим містам обійшлися в рази дешевше. Чому, з'ясовували наші кореспонденти. Про поповнення тролейбусного парку харківська влада відзвітувала на офіційному сайті мерії. Мовляв, купили 10 використаних машин із Чехії. 2 мільйони гривень за кожну. Усі після капремонту. І прослужать ще мінімум по 10 років. У Харківському антикорупційному центрі цю закупівлю проаналізували. Такі ж тролейбуси, які відслужили своєю Європі, придбали інші українські міста. Але значно дешевше. Наприклад, у Рівному за один заплатили 670 тисяч, а в Тернополі ще менше – близько півмільйона. Порядок цін від там, 600 тисяч гривень до мільйона. В Запоріжжі – мільйон гривень. Коли у Херсоні громадськість побачила, що такі тролейбуси планують поставити по 1,1 мільйон гривень, вони дуже обурилися і не дали поставку зробити. Начинка, я ж кажу, в багатьох містах України і у Харкові не відрізняється. Прокоментувати, чому так дорого обійшлися 30-річні тролейбуси місту, у мерії нам відмовилися. Зате в ефірі новин на місцевих каналах директор депо розхвалює вигідне придбання. Новий тролейбус стоїть одиночний порядка 170-180 тисяч євро. І якщо там
по сьогоднішньому курсу посмотреть на эту стоимость, то, конечно же, тролейбус значительно ниже. Члени антикорупційного центру вже звернулися із заявою у поліцію. Там почали розслідування. Відкрили кримінальне провадження за статтею «Розтрата шляхом зловживання службовим становищем». На даний час на підставі ухвали суду вилучена та вивчається документація конкурсних торгів по закупівлі тролейбусів. Проводяться допити службових осіб та членів тендерного комітету. Крім того, для визначення вартості вказаних пасажирських тролейбусів призначена та проводиться автотоварознавча експертиза. Якщо провину посадових осіб, які переплатили за тролейбуси, доведуть, їм загрожує до 8 років тюрми. Ліна Зеленська, Світлана Шикера, Олександр Яновський. Новини телеканал Інтер, Харків. Ви дивитеся «Інтер», в ефірі новини і далі знову до подій за кордоном. У Каталонії розпочався національний страйк. Профспілки закликали каталонців не виходити сьогодні на роботу. У Барселоні та Реусі тисячі людей прийшли до поліцейських відділків. Люди виступають проти дій силовиків під час референдуму. Тоді в сутичках із поліцією постраждали майже 900 осіб. Активісти блокують дороги. За останніми даними, рух зупинено на 12 трасах. До загального страйку приєднався футбольний клуб «Барселона». Нагадаю, 1 жовтня в Каталонії відбувся заборонений Іспанією референдум. За інформацією каталонської влади, за незалежність від Іспанії проголосували близько 90% виборців. Компанія Facebook візьме на роботу більше тисячі людей, щоб перевірити можливість втручання Росії у президентські вибори у Сполучених Штатах. Нові співробітники контролюватимуть рекламні оголошення, опубліковані в соціальній мережі. При цьому братимуть до уваги не лише зміст реклами, але й контекст, а також її цільову аудиторію. Таким чином, найбільша соціальна мережа світу прагне завадити спробам іноземного впливу на вибори в різних країнах. Напередодні Facebook передав Конгресу США копію близько 3000 політичних рекламних оголошень, за допомогою яких, на думку Марка Цукерберга, російська влада і могла втрутитися в президентські вибори у США. 10 000 людей евакуювали в Берліні через авіабомбу часів Другої світової. 250-кілограмовий снаряд знайшли під час реконструкції на старій залізничній станції. Бомба лежала просто під коліями. Поліція оголосила евакуацію населення в радіусі півкілометра. В районі обмежили рух транспорту. За ніч вибухівку знешкодили. У Стокгольмі стартував Нобелівський тиждень. Напередодні назвали імена перших лауреатів. Премія в галузі фізіології та медицини дісталася трьом американцям. Джефрі Холл, Майкл Розбаш і Майкл Янг вивчали біологічний годинник. Науковці визначили ген, який контролює щоденний біологічний ритм. За це вони отримують $1 мільйон. Ну а сьогодні Нобелівський комітет оголосить імена переможців у царині фізики. У Японії хизуються технологічними досягненнями. В місті Тіба розпочалася найбільша в країні галузева виставка. Понад 500 світових компаній привезли свої найкращі винаходи. Про технології майбутнього далі Віталія Кушмарук. Цей робот-тенісист не поступається японському бронзовому призеру Олімпійських ігор. Залізна рука легко реагує на подачі спортсмена і навіть може передбачити його наступний рух. Наша зустріч взагалі нічим не відрізняється від матчу із живою людиною. Що довше ми грали, то краще робот відбивав м'яч. Чесно кажучи, я б хотів пограти з машиною, коли її уміння буде на максимальному рівні. Якщо робот і надалі буде удосконалюватись, його можна буде використовувати як хорошого тренера для гравців. Я вже не можу дочекатися, коли це станеться. Крім робота, спортсмени на виставці представили розумне авто. Машина сканує обличчя людини і визначає, чи здатна вона сідати за кермо. А під час подорожі стежить, щоб очі водія були постійно розплющені. Коли у машини є якась несправність, водій має про неї подбати. Точно так само і автівка мусить перевіряти стан свого водія. Свої винаходи на виставку привезли 650 провідних японських та світових компаній. Винахідники представили робота-фітнес-тренера, робота-павука, машину для вимірювання калорій у їжі. Грандіозна подія технологічного світу Японії відбувається щороку у величезному виставковому комплексі Макухарі Месе. Цього разу тут очікують на майже 150 000 гостей. Віталія Кушмарук, новини телеканал Інтер.
І ще трохи про новітні технології. У Ланкастерському університеті в Британії вигадали, як керувати планшетом або телевізором без пульта. Програма розпізнає жести і рухи людей. Наприклад, канал можна перемкнути легким поворотом голови. Потрібно лише встановити на гаджет веб-камеру. Розробники сподіваються, що їхній винахід стане у пригоді людям з інвалідністю. І продовжуємо тему новітніх технологій. В Ужгороді прикордонники затримали трьох закарпатців, які намагалися переправити цигарки до Словаччини квадрокоптером. Одного чоловіка затримали неподалік словацького кордону із пристроєм нічного бачення та радіостанцією, інших двох – біля приватного помешкання, де було місце зльоту і посадки безпілотника. У чоловіків знайшли пульт управління, 3,5 тисячі пачок цигарок і мобільний телефон для листування зі словацьким напарником. Українська збірна ветеранів АТО повернулася з ігор нескорених. Привезли 14 медалей, 8 з них – золоті. Цьогоріч ігри відбулися в Торонто. В них традиційно змагаються поранені військовослужбовці і ветерани. Серед видів спорту – біг, баскетбол на візках, волейбол сидячи, пауерліфтинг і веслування на тренажерах. Зустрічала українських спортсменів Катерина Сривкова. Зустрічають нашу збірну живим оркестром, обіймами, квітами і піснями. Поки сонце сяє, поки вода тече. Ці 15 спортсменів – гордість країни. Повернулися із 14 медалями, з них 8 – золоті. На обличчях – щира посмішка. Головний тренер також не приховує радості. Ну, дуже доволен, звісно, доволен. Таке виступлення, фейерверк. Нам все вдалося, всі задачі практично виконані. Тільки Будаєвський недовиконав, він 4 золотих, я планував 3 золотих і 1 серебро. Ну, так що перевипав. Павло Будаєвський і справді постарався. Виборов для команди 4 золоті медалі, половину від загальної кількості. Хлопець став переможцем у усіх запливах. Питаємо, як йому це вдалося. Мріяв про перемоги. Я намагався побачити українські прапори на території басейну. І завдяки підтримки нашої діаспори, це, я вважаю, також була запорука успіху. 15 спортсменів – команда порівняно маленька. Таку квоту організатори дали Україні, бо її представники змагаються вперше. Тим не менш, за кількістю нагород, українці – одні з найкращих. А яке місце посіла команда – невідомо. За принципом ігор нескорених, підсумків командного змагання не підбивають. Чому, пояснює менеджер. Щоб не було боротьби між командами, як в командному заліку. Тут головне, щоб виступив людина, щоб показала результат і для себе, і для своєї команди. 15 осіб тільки, і ми маємо 14 медалей. Я думаю, що це успіх. Капітан збірної теж щасливий. Розповідає, секретів підготовки суперникам не видав, береже для своєї команди. Мене вже там і німці, і канадці питали, як ти готувався для цього, що ти виграв. Ну, трохи розказав, але не все. Мета була, мета здійснилася. Бернову мету треба робити. Трошки відпочити і знову до тренувань. Спортсмени мріють про ще кращі результати на наступному «Інвіктусі». Він пройде наступного року у австралійському Сіднеї. Сподіваються, що тоді і учасників від України поїде більше. Катерина Сривкова, Василь Мановщиков, новини телеканал «Інтер». Ось такі головні новини у першій половині вівторка, 3 жовтня. Про другу поговоримо о 17:40 у наступному випуску новин. Побачимося. Вдалого дня.